і так далі. Це ж не треба переконувати. Не обов'язково парафувати. Треба у нас тут це зробити. От це саме тут зробити через те, я сказав. Це питання внутрішньої нашої політики. Європейські вибори — це внутрішня політика. Все. Євген Магдар. Анатолій Степанович, ви неодноразово порівнювали режим Януковича з бульдозером. Якщо цей бульдозер все-таки проб'є стіну і буде парафовану угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, чи зможуть влада та опозиція виробити спільний порядок денний європейської інтеграції? Насправді, ми дізнаємося думку Анатолія Гриценка про це після нетривалої перерви. Добре. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Анатолій Гриценко, народний депутат із фракції блоку «Наша Україна – Народна самооборона». Дякую. Прозвучало питання, чи порахування угоди з Європою, чи не могло б вони об'єднати владу опозиції задля якогось такого спільного проєкту. Ну, по-перше, це вже відбулося як факт. Кожен йшов різними шляхами. Наприклад, наша партія, громадянська опозиція, як багато інших партій, які зараз в опозиції, для них це щирий поклик і курс на Європу, на європейські цінності насамперед, для нас є програмною установкою. Партії, які зараз при владі, вони пройшли певний шлях. Причому за останні півтора року ми можемо зараз війти в ефір і знайти цитати очільників партії регіонів, так само як і Литвина, де вони ще говорили недавно, рік-півтора тому, про митний союз як вибір. Зараз вже припинилися ці розмови, чітко європейський курс, що зараз засвідчив міністр закордонних справ Грищенко. Якщо ви перевірите голосування в Верховній Раді, чітко побачите, з європейських законів, умовно європейських, ті, які спрямовані на досягнення європейських стандартів, голосують понад 300 то 400 людей. Ну, комуністи не завжди проти, але теж фракція, яка не впливає на прийняття рішень. Тому тут є в цьому плані, якщо не консенсус, то понад конституційна більшість. І це плюс, це бачить в Європі, це вже зроблено. Інше питання, оті самі цінності впроваджені в реальне життя. Який шлях нам ще треба пройти? Тому що я сказав про охорону, про інші речі, як докір не Костянтину Івановичу, а тим людям, які організовують його охорону. Як не європейську цінність насправді. Тому що достатньо людям зараз під'їхати до Верховної Ради завтра о 10 і подивитися, як приходять депутати. На жаль, і від опозиції теж. І ви побачите, яких по 3, по 5, то більше охоронців туди підводять. Так? Можете побачити, як деякі міністри себе ведуть. Я навмисно не стану називати прізвище, дам шанс цій людині виправитися. Один з міністрів, який нещодавно приїхав з Донецька, мені розказали, прийшов в перукарню в Київську постригтися. Так от перш ніж туди прийшов, десяток охоронців перевірили ту всю перукарню, хіба що без собак самі там все винюхали, чи нема там нічого. Коли він стригся, вони стояли поряд, шокуючи ту перукарню, ніколи такого не бачила. І потім іншою машиною поїхали за ним. Отак ведуть себе окупанти, які приїхали на ворожу територію. Як оті гауляйтери, оті німецькі ще фашистські генерали, які приїздили і керували тут. Вони не відчувають свою рідну країну, вони її бояться. От коли це пройде, ця хвороба, от тоді ми швидше підемо до європейських цінностей. Костянтин Грищенко. Ну, перш за все, я хотів би, в принципі, подякувати Сергійовичу за підтвердження того, що є широкий суспільний підтримка якраз європейському напрямку нашої зовнішньої політики, яка уособлюється сьогодні президентом України і тими рішеннями, які приймає уряд нашої держави. Тому що без цього за півтора року ми не пройшли б той шлях, який зараз дозволяє нам вийти на парафування цієї угоди. По суті, все визначено. Говорити про європейські цінності завжди легше, ніж домовлятись про реальні компроміси. І ці компроміси були дуже і дуже непростою справою їх досягнення. Це реальні переговори, реальні складні, дуже часто поза вже північ. Це відчуття того, що ти вирішуєш долю своєї держави, секторів економіки, багатьох людей. Ми це пройшли, і я вважаю, що ми маємо подякувати тим, хто не поділяє якихось політичних поглядів нинішньої провладної коаліції чи уряду, але підтримує цей вибір.
І я думаю, що тут є точка наших спільних інтересів, тому що це інтереси української держави. Я думаю, що ми можемо говорити про охорону, машини, ми можемо говорити, хто кого, скажімо, чим займається на рибалці, кого виловив. Є багато питань, які потребують покращення. І це стосується, абсолютно я згоден з паном Гриценком, як опозиції, так і багатьох тих, хто є при владі. Нам всім треба змінюватись, але нам перш за все треба переконаний думати не стільки про те, як ми живемо сьогодні, а про те, що треба змінювати загалом в суспільстві, щоб жити краще всім в майбутньому. Не буде, мабуть, так само, як і в Сполучених Штатах, уравніловки. Будуть завжди ситуації, коли доведеться ставати на захист тих, хто відчуває себе несправедливо ображеним. Бо в будь-якому суспільстві такі люди є. Ідеальних суспільств немає. Просто треба зробити так, щоб таких людей було якомога менше. І щоб сильно допомагали слабшими. Але я б не хотів, щоб ми перетворювали цю дискусію просто в обмін слоганами. Якимись такими загально зрозумілими речами. Я переконаний в одному, що разом, якщо ми будемо працювати на європейську перспективу, ми дійсно, як нація, по-перше, себе чітко будемо позиціонувати як європейська держава, а друге, через дотримання або наближення до європейських цінностей ми будемо змінювати своє суспільство. І не просто в якійсь конкретній площині, а в дуже багатьох сферах одночасно. І це є, мабуть, самим головним, що ми можемо разом досягнути. Тому що сперечатись, як краще це робити, це і є демократія. А розуміти нашу спільну мету – це якраз те, що об'єднує суспільство. Давайте за об'єднання навколо мети, а будемо сперечатись, як краще цього досягти. Анатолій Гриценко. Дякую. Ви знаєте, я краще б не сперечався, я б діяв би. От сьогоднішній приклад. Погоджувальна рада о 10-й годині. Я вже третій місяць піднімаю в присутності Клюєва, він представляє уряд, Мірошниченка представляє президента, все керівництво Верховної Ради, включаючи там майже 30 комітетів. Одне і те саме питання. Коли нарешті проведуть в уряді службове розслідування по факту корупційної оборудки вартістю 1,2 мільярда гривень, втрачених для країни, при закупівлі під патронатом міністра палива і енергетики Бойка самоплавної бурової установки? Я не отримав відповіді на це питання дотепер, хоча під стенограму все фіксувалося. Я говорив тоді, і всі мовчали, ніхто не кричав, не заперечував, що це популізм. Я говорив, що ці люди сядуть за грати, бо оборудка 1,2 мільярди. І я казав, це не буде потім політичне зведення рахунків з попередниками. Це зараз ви їх самі притягуєте до відповідальності. Поки я говорив, під патронатом Бойко ще одну купили установку. І знову переплатили 150 мільйонів доларів. Це вже 2,4 мільярда гривень, вкрадених у нас з вами всіх. Якщо ви бачите... реальна дія, яка мала би бути у людей, які керують країною зараз. Починаючи від президента, він про це знає, прем'єр-міністра, який по факту службової бездіяльності не проводить розслідування, генпрокурор, до якого звертався, Хорошковський, голова СБУ. Всі закривають очі, але 2,4 мільярда абсолютно відверто вкрадені, ніхто не пробачить. В Європі таке не пробачає. Тому замість того, щоб загальні речі, я пропоную конкретні робити. І тоді повірять Януковичу, якщо він Бойко зараз відсторонить і піде під суд, і всі, хто там задіяні, що це... Не вибірково проти Тимошенко, проти Луценка, проти Іващенко, а для всіх однаково. А так ніхто ніколи не повірить ні в цій студії, ні в Європі, ні в нашій країні, ніде. Ну ви ж це розумієте. Я дякую Анатолію Гриценку, народному депутату із фракції блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Запрошую до центрального мікрофона Леоніда Кожару, народного депутата із фракції партії регіонів, заступника голови парламентського комітету з міжнародних відносин. Пане Кожару, з огляду на становище в світі і Україні, складається враження, що Україна ані політично, ані економічно не здатна протистояти поглиненню Євразійським Союзом.
в ідеології якого, швидше за все, переважатиме пріоритет інтересів державної системи над пріоритетами інтересів громадян. Адже нереформована політична система є в Україні гальмом для економічних реформ і підвищення конкурентоздатності країни. Добрий вечір, дякую за запитання, але незрозуміло, яким чином політична система відноситься до економічних відносин України з Європейським Союзом і з Євразійським Союзом. Політична система – це структура, яка складається з державних органів, політичних партій, громадських організацій. І ви вважаєте, що державні органи не мають жодного відношення до економіки, економічних, зовнішніх відносин? Ні, ну це питання. Політична система стосується зв'язків між державними органами і іншими політичними, і неполітичними органами. Але я хочу сказати, що, знаєте, мені здається... Державна система і до корупції не має жодного відношення. Політична система має? Має. Має. Але це знову інша площина. Я хотів би наголосити на тому, що, на мій погляд, час вже односторонніх якихось рішень, одновекторних рухів і одновекторної зовнішньої політики, він давно пройшов уже. Сьогодні Європейський Союз, ви бачите, уже не веде такої замкненої односторонньої політики. Німеччина підписує, вже не підписує, а вже відкриває газопроводи з Російською Федерацією. Британія заявляє про можливий вихід з Європейського Союзу. Деякі країни Єврозони заявляють про можливий вихід з Єврозони. І навіть сам Європейський Союз всередині, він починає розвивати більш багатовекторну політику сьогодні. І Україна не може сьогодні зациклюватись лише на одному напрямі. Ми в силу географічного свого положення, в силу культурних, історичних, економічних зв'язків ми маємо сьогодні максимально використовувати всі можливі вектори нашої зовнішньої політики. І я думаю, що якраз сьогодні нинішньому президенту і нинішньому уряду це вдалося максимально. Дивіться, Україна може бути в недалекому майбутньому єдиною країною, мабуть, в світі, яка має вільну торгівлю із Європейським Союзом, і на сході з Росією. Більше таких країн немає. І ми маємо повністю скористатися цією перевагою. І на нас на заході чекає ринок 502 мільйони людей, на сході 230 мільйонів людей. І це величезні ринки, які можуть принести українському зовнішньому економічному потенціалу великі переваги і врешті позитивно вплинути на економічне положення не лише всієї держави, але й кожного конкретного нашого громадянина. Але при цьому умови для розвитку бізнесу і стан прав людини в Україні оцінюються міжнародними і українськими експертами не надто позитивно. Ну, ви знаєте, ще за 20 років України Україна ніколи в контексті прав людини не займала місце серед найбільш демократичних, розвинутих країн. На жаль, за 20 років ми мало чого зробили в контексті реформування і політичної системи, як ви правильно говорите, і громадянського суспільства. До цього політична система у нас на сьогоднішній день досі немає політичних партій європейського зразка. У нас є політичні партії, які носять ім'я однієї людини. І ви знаєте, дуже багато людей не пам'ятають, як, власне, партія називається, але пам'ятають, що лідер цієї партії – ця конкретна людина. Нам все це треба робити. І нинішня влада визнає свою критику. І я хочу сказати, що нинішня влада також незадоволена станом судів, станом правосуддя в нашій країні. А як ми можемо бути задоволені, коли Кримінально-процесуальний кодекс був ухвалений, коли Хрущов був в Кремлі? Коли цей кодекс надає всі права слідству і слідчим, і нічого, майже ніяких прав підсудним і захисту?